Привіт, колеги! Бачим, прилаштував вже свого бурчика. Вже трохи працюю. Прикупив фрези. Купив, верніше, одну фрезу. Карбід кремнієву. Здається, так вона називається. Проксонівську. Зараз покажу. Ну і ще дві застосовую таких маленьких. От. А це включення я роблю... З якої причини? Там мені в коментарях в попередньому відео порадили подивитися відео, там посилання скинули іншого майстра, ювеліра. От забув як звати. Я поставлю посилання під відео, можливо комусь буде цікаво. І він, власне, обслуговує подібну машинку, знімає там, міняє і підшипники, і змащення робить, і ці міняє щітки. І в мене така виникла думка, попрацювавши десь, загалом я десь день працюю вже ним, чому би не зняти ось і глянути, що там за змазка, і що, чи вона там взагалі є. Так як оцей момент, Оцей рукав, він найслабше місце в тій машинці. І вирішив заодно зазняти, показати вам, можливо це буде комусь цікаво, як виглядає практично нова машинка. Тобто і подивимося, що вона собою представляє. Я тільки розберу ось цей рукав, не буду чіпати щіток, не буду чіпати самого наконечника, там по-моєму все гаразд. Ну, за відчуттями, так, скажімо. А оце я за це переживаю. Ну, давайте подивимося. Ну, перед тим я покажу ще фрези. Ну, тут вже фрезерую. Таку фрезочку. Типа така по металу, я так розумію, спіральна. Вона добре йде. Вона в мене була. Така фреза. Це, я так розумію, це... Так, стоп. Це стоматологічна. Бачимо, вона такі має такі зубчики. Оце також в мене була. А ось цю фрезу, це проксоновська фреза. Я прикупив. Тобто це мені також порадили. І скажу вам зразу, я був трошечки розчарований. Зразу воно мені щось позабивалося тут і палило. Але я промив і, чесно кажучи, легенько коли нажимати, дуже гарно бере. Ну, єдине, що після неї така поверхня шороховата. От. Ну, але в одному із наступних відео я покажу, як я працюю тими фрезами і тою бормашиною. А зараз давайте розберемо, отут відкручується, відкрутимо і подивимося, що робиться в тому, рукаві. От я таку маю мастіку, колись купляв для лобзика, змащував там шестерні, макітовська. Думаю, вона цілком підійде, щоб змастити оцей. Цей рукав, якщо, звичайно, там нема смазки. Ну, подивимося. Все-таки переживаю. Від'єднюємо наконечник. Він тут просто виймається. От. Тут ніби все гаразд. Я тут не дуже переживаю, тому що тут не таке слабе місце. Слабе місце ось це. Ну і пробуємо, чи буде відкручуватися, чи треба ключ. О, буквально рукою відкрутилося. Буквально рукою. Нагадаю, я це практично новий, практично нова машинка. Thank you.
Ну, хлопці, він взагалі сухий. Він взагалі сухий, бачимо, от я руками беру, от, от, сухий тросик. Що хочеться сказати? Ну, змазки в комплекті не було. Реально сухий. Напевно, це просто бруд, вже зносився метал. Ну, бачимо. Коротше, купляючи, перевіряйте. Перевіряйте, чи все гаразд. Ну, щітки не буду туди заходити. Хоча, хто його знає, може і на щітки глянути варто. Ну, буду змащувати. Що ж тут? Так, візьму тряпочку. В руки забруднив. Візьму ще так протру легко тряпочкою. Ну реально сухий, просто сухий трос. Взяв кісточку. Так що добре, що я заглянув сюди. До речі, дуже дякую за пораду, за коментар. Бачимо, воно мені реально допомогло. І, звичайно, дякую автору за відео. Так, я там підглянув, це Алекс Кач, по-моєму. Ну, тобто ім'я Алекс, так що я там, здається, назвав по-іншому ім'я. Ну, перепрошую, не було часу переглядати повністю канал. Відео я так забіг, подивився. От. А, до речі, дядько дуже грамотно і толково показав повністю, як воно все. Як воно все відбувається. Не знаю, таке враження, що трошки рідкувата. Там мастіка. Ну, подивимося. Якщо вона щезне звідси, то я. Ой, то що таке? Дуже ріденьке. Дуже ріденьке. Розмішати. Так розуміється, він там використовував мастіку для змазку для підшипників. Я думаю, що навіть ця змазка, що для шрусів, йде автомобільна. Ну, також, я думаю, що підійшла б. Здало би це прибрати спочатку, щоб я зараз не. Дуже, дуже щось вона рідка, як у мене. Ну, то, що є під руками, вже не буде на сухо. Наступний раз я підготуюся краще. Та незручно наносити.
Треба щось густіше, напевно. Щоб вона мені не витекла. Назовні. Ну окей. Думаю, поки достатньо. Тут ліва різьба. Витираю. Ой. Так і затягну. Ну, а тут ніби все гаразд. Хоча хто його знає. Ну, побачимо по ходу. Все-таки, я думаю, треба густішу смазку давати. Густішим змащувати. На мій погляд, по відчуттях таке. Ну, от так, друзі. Купивши такий апарат чи щось подібне, ну, треба перепровірити такі моменти, які можуть погану шутку зіграти, як то кажуть. Бачиш, так взяв, ну і працюй. А воно може дуже швидко зноситися. У принципі, все, що хотів показати, хотів з вами зробити цю роботу. На одному із наступних відео покажу сам процес робочий. Як буде все гаразд, то вам покажу. Ну, а наразі це все. Не забуваємо ставити вподобайки, підписуємося на канал і коментуємо коменти.